Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні наша постійна рубрика «Славні імена» присвячена відомому громадському діячеві, педагогу з великої букви, автору численних творів про рідний край, просвітителю і митцю, почесному голові просвіти і почесному громадянину Стрия, літописцю рідного краю Михайлу Мандрику. У четвер, 27 травня, на подвір'ї Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 2 зібралася громадськість міста, учні та вчителі школи для відкриття меморіальної дошки Михайлу Мандрику. Ми зібралися сьогодні тут, сказали відкриваючи захід ведучі Юлія Гапонюк і Вікторія Шара, щоб вшанувати пам'ять видатного громадського діяча Стрийщини, натхненного письменника, дослідника скарбів рідного краю, справжнього вчителя, який сіяв зерна мудрості і добра в стінах нашої школи. Почесну місію відкрити пам'ятну дошку виконали міський голова Олег Канівець, директор Стрийського коледжу Аграрного університету 1991-2018 року, кандидат економічних наук, ініціатор встановлення меморіальної дошки Василь Дмитришин та учні школи Соломія Лаврова і Станіслав Цаплюк. Чин освячення здійснили отець Мирон Гринишин та отець Іван Барабаш. У своєму виступі настоятель катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия, отець декан Мирон Гринишин, сказав такі слова. Людині, котра духом, вона давно перевищила свій час. Людині, котра стала ініціатором, натхненником багатьох нових уведень у нашому місті, бо саме він був ініціатором нашого народного дому, його відродження. Саме він намалював оце панно України матері, котре є у народному домі. Саме він був ініціатором створення пам'ятника будителів. Я хочу сказати, дорогі школярі, молоді, що так як колись до 39-го року у Стрию були будителі, це був Євген Волосницький, це був Олекса Бобикевич, Нижинківський, отець Остав. Власне, вони відродили українство тут на Галичині. Так само доля дісталася пану Мандрику Михайлу відродити все українське в нас після тотального безбожжя комуністичного режиму. І він, направду, був людиною, котрий дивився на багато років наперед. Тому сьогодні ми поставили йому цю пам'ятну таблицю, щоб не тільки цей час пам'ятав його, але завжди, по всі часи, коли будемо проходити у школу, де він працював, та пам'ять завжди зберігалася великої людини Михайла Мандрика. А вам, дорогі школярі, я бажаю, щоб це місце, яке він зайняв у ніші свого часу, щоб ви підхопили і також зробили багато для свого рідного краю і для України. А далі слово взяв міський голова Стрия Олег Канівець. Сучасні отці, дорога пані Дарцю, шановний Василю Федоровичу, дорогі діти, педагоги моєї рідної школи, я є випускник цієї школи, і я гордий, що сьогодні маю честь бути разом з вами на відкритті цієї пам'ятної дошки. Ваша школа має гордитися тим, що ця дошка висить саме на вашій школі. Не на іншій, а на середній школі номер 2. Тому що Мандрик – це з великої букви велика людина. У нього дуже гарне прізвище – Мандрик. Він примандрував до нас з Ходорівщини. Він промандрував наш край, вивчив його. Він написав багато гарних книжок про наш край. «Стрийщина. Шлях до волі», про нашу просвіту і інших. І знаєте, я хочу сказати, що цей чоловік, коли керував народним домом, коли керував просвітою, вона сяяла, вона жила Божим духом, людським духом, тому що він по життю був дуже толерантний, скромний, вихований, не піднімав голосу. Це був взірець інтелігентності.
Цей чоловік жертовно пропрацював в нашому краю і помандрував до Бога. Зараз він мандрує в небеса, споглядає на нас і благословить наш край. Він опікується нашим краєм. Я хочу сказати добрі слова про військового голову Дмитришина Василя Федоровича, який був добрим приятелем Мандрика. Вони разом, за ідеєю пана Мандрика, створили музей борцям за волю України. Ідея Мандрика про будинки, як говорив отець Петро, музей борцям за волю України реалізувалася при військовому голові Василю Федоровичу Дмитришину. Ми повинні переймати паличку, естафету гарних, добрих, позитивних справ. І тому ми, не задумуючись, не вагаючись, відгукнулися на пропозицію відкриття пам'ятної дошки. Цього року 91-ша роковина. Так? 90. Буде. Уже 90 було. Пішла 91-ша роковина від дня народження пана Михайла. Тому пам'ятаємо його, діточки, носімо його в серці, читаємо уважно його книжки і навчаємо потім своїх діточок. Тому гордіться, середня школа номер 2, тим, що Михайло Мандрик присутній серед вас. Директор школи Володимир Красицький так згадував про Михайла Мандрика. Мандрик Михайло Дмитрович, наш колишній вчитель української мови і літератури, відмінник освіти України, викладач-методист, багато зробив у справі патріотичного національного виховання шкільної молоді. Він – почесний громадянин міста Стрия, краєзнавець, митець. Більше того, у 80-х-90-х роках минулого століття спільно з Віктором Романюком, а починалося все з політичного клубу «Аргумент», розпочав рух боротьби проти тодішньої комуністично-большевицької системи, проти тодішнього режиму. Більше того, вони зродили, посіяли в думках людей саму ідею виходу України з Радянського Союзу, тобто ідею незалежності нашої держави. Як казав міський голова, можливо, дійсно він мандрує десь в іншому вимірі, просторі і часі, спостерігаючи за нами. Колишній міський голова Василь Дмитришин у своєму виступі поділився спогадами про ті часи, коли вони разом з паном Михайлом працювали над створенням меморіального комплексу борцям за волю України та музею січового стрілецтва, відзначивши, що Михайло Дмитрович був надзвичайно творчою, енергійною та ініціативною людиною. Не тільки письменником, поетом, а й потужним науковцем. Його видання – це не просто книжки, а справжні наукові дослідження. Громадський діяч, поет, бард Зиновій Медюх так згадував про пана Михайла. «Пан Михайло був моїм справжнім, пан Михайло був моїм старшим наставником та найкращим другом. І хоч він – ровесник мого батька, буквально по місяцях, але я себе з ним почував як з товаришем, з яким можна було випити кави у стрийській кав'ярні, поговорити, що там буде на завтрашній просвіті, про заходи, чи при церкві, чи при школі. Пам'ятаю його розписи на стінах школи, а в церкві Ольги і Володимира по сьогоднішній день є його ікони, які нагадують про його любов до малярства. Пан Михайло був літописцем міста, але вже десь ходить літописець, який має написати літопис про літописця, про самого пана Михайла. І маємо обов'язково видати таку книжку». Ще напередодні референдуму про незалежність України 1 грудня 1991 року у Стрию вперше в Україні було піднято національний синьо-жовтий, нині державний, прапор над міською радою 14 березня 1990 року. Незалежність України наближали стрияни, в тому числі і пан Михайло, якому 3 лютого цього року виповнилося б 90. Пан Михайло вклав свою творчу цеглинку у прискорення проголошення незалежності України. Упродовж 1990-92 років виїжджав на Східну Україну з метою агітації за утвердження української незалежності. Був активним учасником національного відродження на Стрийщині. Обирався депутатом до Стрийської міської ради першого демократичного скликання 1990-93 років. Пан Михайло усім серцем вболівав за Україну. Усе своє життя присвятив національному вихованню молоді, працюючи понад 43 роки в освіті, в тому числі 11 років у Стрийській загальноосвітній середній школі номер 2. Працював директором Народного дому 1996-2000 роки,
організовуючи літературно-політичні вечори у Народному домі та по селах Стрийщини. Автор 39 лекцій, які і сам читав, 22 сценаріїв драматичних творів, у яких сам і виконував головні ролі, започаткував свято рідної мови у школах міста, організував курси вивчення української мови у військових частинах, брав участь у комісії зі спорудження пам'ятника будителям у Стрию, був одним з засновників кредитної спілки «Вигода». Михайло Мандрик любив і вмів малювати, створив десятки картин, які дарував знайомим. По сьогоднішній день, як ми уже згадували, прикрашають храм святих Володимира і Ольги у Стрию бокові ікони – іконостасу Володимира і Ольги, ікона «Ісус Христос» у Гециманському саду, стінні розписи протягом 10 років прикрашали рекреацію в середній школі номер 2, милують око стінні розписи інтер'єру на другому поверсі Народного дому «Україна, гордість, честь і слава» та зображення символу пам'ятника просвіті. За самовіддану працю, плідну громадську і політичну діяльність пану Михайлу було присвоєно звання «Почесний громадянин міста Стрия» 2006 рік. Нагороджено медалями за сумлінну працю та відмінник освіти, присвоєно звання «Вчитель-методист» та викладач вищої категорії. Нагороджено почесними грамотами виконкому Стрийської міської ради Всеукраїнського товариства «Просвіта». Отримав пан Михайло і звання почесного голови Стрийського міськрайонного товариства «Просвіта», був членом літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия», став лауреатом премії благодійного фонду Віктора Романюка за книги «Стрийщина. Шлях до волі» та «Повстанська Ходорівщина», лауреатом міської премії імені Олекси Бобикевича у номінації «Літературна творчість» посмертно. Учні школи 5-й Б-клас провели також флешмоб демонстрації книжок Михайла Мандрика. Їх усього 14. 13 видані за життя. «Стрийщина. Шлях до волі», «Сторінки історії просвіти Стрийщини», «Вулиці Стрия», «Стрийський народний дім», «Родина Барабашів зі Стрийщини», «Підгірці. 10 років служіння громаді. Кредитна спілка «Вигода», «Родина Барабашів зі Стрийщини. Друге видання доповнене», «Стрийська Бастилія», «Повстанська Ходорівщина», «Історія кафедрального собору у Стрию», «З громадою обух стали» про Віктора Романюка, «Стрийщина. Сторінки історії», том 1, і 14-та – збірник «Стрийщина в іменах», том 2, у співавторстві, де опубліковано 117 публікацій Михайла Мандрика, що вийшла уже після відходу його у вічність. Пісню на слова Михайла Мандрика на відкритті меморіальної дошки його пам'яті «Надія, віра і любов» подарував присутнім стрийський бард, працівник відділу культури Михайло Слобода. Квіти до меморіальної дошки поклали учні та вчителі школи, дружина пана Михайла Дарія та його донька Ірина. А завершилося урочисте дійство декламацією вірша, присвяченого Михайлу Мандрику. Читаємо ці книжки і залишимо, щоби читали їх наші нащадки. І надалі так історія. Історію творім, щоб про мізерне не було і згадки, щоб Бог і Україна нам були понад всі справи, цінності і гроші, щоби життя ми чесно прожили, щоби могли дивитись правді в очі. Ми вдячні автору за той вагомий труд, бо ці книжки сучасності перлина. Його звем літописцем рідного краю і ще назвемо вірним сином України. Так, справді, пан Михайло – вірний син України, вірний син рідного краю, вірний син нашої Стрийщини. І ми завжди пам'ятатимемо цю людину з великої букви. Саме літописцем називали мешканці Стрийського підгір'я Михайла Мандрика, відомого громадського діяча, педагога і автора численних творів про рідний край. Рідний край – магічні два слова, в яких живе і пульсує доля кожного українця. Це вічна криниця, снаги, пам'яті і любові. Це батько і мати, родина і друзі, образи під рушниками, біла вишня у вікні отчої хати, подих половіючого поля, плин Дністра і небо, найвище небо над тихою всеплодющою землею. Такий благословенний Богом край і народив нашого славетного літописця. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» мова йшла про нашого славетного літописця, почесного громадянина Стрия, автора численних творів про рідний край, відомого громадського діяча, педагога Михайла Мандрика. В ефірі «Стрий» з новин культури.
Ім'я видатного стриянина Богдана Весоловського добре відоме в світі. Його твори ставали танцювальними шлягерами. Вони звучали на найпрестижніших сценах світу в США, Аргентині, Австралії та багатьох країнах Європи. Він був чи не єдиним українським композитором, який записав понад 20 альбомів власних творів. Його популярні танго співали і в Україні, але прізвище автора через відомі політичні обставини не називалося, оскільки на творчість Весоловського було накладено табу. Богдан Весоловський народився 30 травня 1915 року у Відні, куди емігрувала сім'я, рятуючись від російської окупації. Через 3 роки вони повернулися до рідного Стрия. Батько працював міським суддею, мати родичка Соломії Крушельницької керувала Союзом українок у Стрию. Богдан навчався в гімназії, яку свого часу закінчили Степан Бандера, Олександр і Філарет Колеси, а також багато інших видатних особистостей. Хлопець брав активну участь у пласті, мав псевдо Боцян, але, крім того, мав псевдонім Бонді, яким він підписувався і дуже любив. Навчаючись у Львові, Богдан виступав у складі капели Яблонського, відома як Япцо Джаз, в ролі піаніста, акордеоніста і композитора. Хоча цей колектив мав свого стрийського попередника. Кілька років перед тим у Стрию з'явився ансамбль «Ревельєрси» – музичний гурт, який був створений самим Любачівським, майбутній патріарх Української греко-католицької церкви. Назву «Ревельєрси» Богдан Весоловський вибрав сам. Одне з пояснень, пов'язане з викладачем латини, означало відкривати щось нове. Це й мала бути модерна музика з новими віяннями часу. Цікаво, що ревельєрси збиралися на репетиції до будинку Богдана Весоловського на Коліївці, тобто на вулиці Колійовій, теперішня вулиця Чорновола. Перший шлягер Бонді «Танго прийде ще час». Текст до нього написав поет Степан Чернецький, який погодився на це за умови, що в майбутньому Весоловський повністю працюватиме над піснями самотужки. Потім були ще хіти, але творча активність Богдана протривала лише кілька років. Через принципову проукраїнську позицію більшу частину свого життя музикант поневірявся за кордоном у пошуках заробітку, що відволікало від написання пісень. Проте йому вистачило цього часу, аби залишити яскравий слід в історії української музики. Доживав віку в Канаді, але згідно з заповітом дружина композитора Олена виконала бажання Богдана і перепоховала його в Стрию в родинному гробівці. Похорон був дуже велелюдним і засвідчив, що Богдан Весоловський належить Україні. Цікаві факти. Відомий український музикант Олег Скрипка записав 2 альбоми на основі музичних матеріалів композитора «Серце у мене вразливе» 2009 рік і «Жоржина» 2011 рік. У 2015 році на честь 100-ліття від дня народження маестро Бонді було започатковано щорічний міжнародний фестиваль української ретро-музики імені Богдана Весоловського. Стрий гордиться своїм знаменитим земляком. А життєве кредо стріянки Теодори Савчинської-Латик, письменниці, поетеси, перекладача, громадської діячки і теж, до речі, родички Соломії Крушельницької таке: «Кожен день для молитви і праці, а вільна хвилина для творчості». Її життєве кредо виявилося дуже продуктивним. Творчий доробок самобутньої письменниці, напевно, є найбільшим серед місцевих жінок-письменниць. За багаторічну плідну працю на літературній ниві Теодора Савчинська-Латик нагороджена медаллю Національної спілки письменників України «Почесна відзнака» та Міжнародним орденом усмішки. Книжки і книжечки для дітей та дорослих написані цікаво, легко і світло. Відчувається християнська любов, любов до життя, патріотизм, які навчають добру. Її твори варто читати, вони усі цікаві, а переклад з польської пригоди «Цапка Матолка» чудово ілюстрована двомовна книжка може послужити вивченням польської мови. І ще про один талант зі Стрия – поетесу Зоряну Кіндратишин. Перша її книга, яка побачила світ, «Зодягнена у щастя», тираж якої розійшовся повністю і навіть треба було друкувати додатковий тираж. А ось як написав про Зоряну Кіндратишин на сторінці «Всеукраїнська поетична родина» Віктор Остроух, який побував у Стрию на фестивалі «Стрийська кав'ярня».
Наче не так давно була ця австрійська казка, а вже минуло 2,5 місяці. Як швидко летить час, хочу зробити відгук на книгу Зоряночки Кіндратишин, яку, на велике щастя, знаю особисто. Це неймовірна людина, жінка, поетка, яка випромінює стільки позитиву і світла, що його вистачить на всю Україну. Мені пощастило мати 2 книги цієї авторки, і от на одну з них буде сьогодні відгук «Зодягнена у щастя». Це найлучніша назва, бо коли поспілкуєшся з Зоряною, розумієш, що то одяг, який вона носить щодобово на своїй прекрасній душі. Коли я вперше прочитав назву, то дуже здивувався, бо маю вірш на таку тему, який написав завдяки фразі, прочитаній в інтернеті. «Одягайтеся в щастя, воно завжди в моді». Збірка оформлена в дуже гарному жіночому стилі, з твердою обкладинкою і чималим накладом. Її вірші наповнені такою красою, щасливістю, світлістю, жіночістю, що читаючи дивуєшся, де може братися стільки такого прекрасного в одній людині. Кожен вірш написаний набутою мудрістю життя і неймовірним талантом чудової поетеси. І добре, що на волю просяться слова, бо її поезія того варта, щоб її читали, нею насолоджувалися, надихалися. Її поезія різнотематична, від інтимної лірики, пейзажної, присвят до пісенних текстів та віршів на тему війни. Я бажаю, щоб кожен одягався так, але тільки у своє щастя, прекрасне, світле і щире. І от новий подарунок від Зоряни Кіндратишин. Її нова збірка «Життя прекрасне». Це не тільки поезія, це і проза. А презентація нової збірки відбудеться незабаром, 13 червня о 15 годині. Презентація книги Зоряни Кіндратишин пройде в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, за участі Ірини Кецик, Марії Пак, Михайла Слободи, Тараса Сорочака та гурту Тріо Міо. На вас чекають 13 червня о 15 годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, на презентацію нової книги Зоряни Кіндратишин «Життя прекрасне». До речі, усіх, хто завітає на це своєрідне свято поезії і прози, чекають сюрпризи. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Даниців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!